За досвідом до найкращих, студенти Українського державного університету науки і технологій проходитимуть практику на телеканалі «Відкритий». Про співпрацю домовилися директорка медіахолдингу Наталія Бабаченко та виконувач обов'язків ректора університету Костянтин Сухий. Вони підписали відповідний меморандум. Це можливість разом популяризувати демократичне суспільство нашої країни, доносити новини до суспільства, популяризувати науку, освіту в Україні і гуртувати суспільство. За усіма оцінками, це один з провідних телеканалів міста, України. І я думаю, що розвиток нашої співпраці дасть можливість розвиватися і нам, і телеканалу, і нашій вільній Україні в цілому. Для нас це класна подія. Чому? Бо, чесно кажучи, я дуже люблю, коли до нас приходять студенти, коли до нас приходить молодь, бо з ними завжди цікавіше і дуже драйвово їх навчати. І дуже драйвово потім дивитися, що з того відбувається. Да? Коли приходить людина, яка практично нічого не знає про цю професію, і за кілька років вона стає крутезним спеціалістом. Якщо буде відбуватися така співпраця, про яку ми сьогодні домовилися, це буде означати, що студенти будуть виходити з університету уже з реальними знаннями. Тобто вони будуть фахівці з невеличким, але досвідом. Ну і це ж крута штука.